10 кілометрів доріг. В цьому році вже буде здано 70 кілометрів доріг, по яким будуть абсолютно безпечно пересуватись українці, і в тому числі і гості нашої країни. Ви бачили, в якому жахливому стані була ця дорога. Зараз вона є достатньо якісно підготовлена на цих ділянках. До середини жовтня ця дорога взагалі буде здана 48 кілометрів. Це достатньо масштабний проєкт. І ми говорили сьогодні Миколаїв-Кропивницький. Зараз проводиться проєктування цього проєкту, і ми вже розпочнемо в наступному році її робити. Там буде вартість десь 1,6 мільярда гривень. Плюс та, що йде на Дніпропетровську область дорогу, теж потрібно ремонтувати. Тобто завдань у нас є багато. Окрім того, ми розпочинаємо, як ви знаєте, дорогу Львів, Тернопіль, на Хмельницький, Вінниця, на Одесу і Миколаїв. І також ми включаємо в цей проєкт Херсон, щоб з'єднати ці міста, і в тому числі доступ до наших українських портів, і в тому числі для доступу якісного до українських курортів, що дуже є важливо, особливо на літній період, це економіка цих регіонів. Тобто роботи тривають. Я ще раз хочу наголосити, ми розпочали капітальний ремонт країни, капітальний ремонт доріг. Українці мають право їздити по гарним, безпечним дорогам, і українці будуть їздити по гарним і безпечним дорогам. Нам потрібна воля у нас є до проведення змін необхідних, нам віра потрібна, розуміння того, що потрібно зробити, і ви бачите, що стратегія розвитку доріг вже формується і формується на конкретних проєктах. І, звісно, нам потрібен час і ресурси. Що стосовно ресурсів, то тут важливо підкреслити, що надходження позапланові, в тому числі від митниці, в тому числі державний бюджет, який приділяє певну, розділяє частину на областя. Миколаївська область минулий рік 600 мільйонів, в цьому році 1 200 мільйонів. Фактично ми йдемо по збільшенню обсягів. Треба відзначити, що в цьому році став якісніший сам ремонт доріг, більше з'явилося спеціалізованих організацій, з'являється на ринку будівельних робіт автодорожніх конкуренція, що є дуже важливим. Тому це призведе до зменшення ціни і підвищення якості.